Батько зупинив, каже, давайте допомагаємо. Так, залазимо. Раз, два. Та я так стало, що не видно було. Нема. Розкажіть нам, що це за машина? Ця машина чехословацького навіть виробництва 1972 року випуску. Маркування в неї «Вампір» РМ-70. «Вампір 2» РМ-70, якщо бути повним. Ви були в АТО, да? І ви розповідали, що ви саме там навчилися працювати з градами. Так, я там на градах був. Угу. Скільки ви були в АТО? Рік, 1 місяць і 15 днів. І робить пуск. Угу. Кілька слів про своїх хлопців. Які зараз мотивовані бійці, що думають собі? Звичайно, мотивовані бійці, тому що без мотивації тут їх би, напевно, не було, тому що вони всі прийшли самостійно в військкомати і ніхто їх не тягнув. Мотивація в них є, звичайно, до боротьби. Ви знаєте, я деколи навіть піймаю себе на думці, коли ми виїжджаємо на вогневу позицію стріляти, починаємо налаштовуватися, що я нікому вже нічого не кажу. Всі знають свою, що має чим зайнятися. Там бусоліст ставить бусоль, навідник починає розкручувати пакет, командир контролює його. От у нас якийсь виходить такий злагоджений механізм годинниковий. Треба було мазати. А? Треба було мазати. Так, вже не треба. Поділили сюди, так? Так. Ой, а це що? То вистріл, то від нас. Ну ладно. Так, ще буває десь тут поруч стоїть також система, яка так час від часу пахкає, але щось і не чути. Часто буває таке, що ви відстріляєтесь і прилітає десь поруч. Останнім часом так. Не знаю, мені здається, що в них якась нашого ворога з'явилася система, яка нас може вираховувати по цьому. Бо частенько прилітає, коли ми відпрацювали вже, і більш-менш навіть точно прилітає. Тобто небезпечніше це стало зараз працювати. Навіть сьогодні зранку, так, ви казали, що Сьогодні зранку, коли ми стояли, на веденні, то нас прилетіло 3 штучки. Слава Богу, всі живі, всі цілі. Яка зараз у вас тут обстановка саме на цьому напрямку? Ну, загострення відчувається. Відчувається по своїй роботі, так. Відчувається по тих обстрілах, що без перестанку стріляють. Я собі не уявляю, що там на передовій твориться просто. Треба їм Авдіївка, так? Ну, я так розумію, хочуть оточити нас, Авдіївку зі сторін, зліва, справа, убити її. Але ми з ними боремося. Да. Бог ти мій. Вам не страшно? Ви знаєте, я вже звик до того навіть. Мгм. Щось я навіть не реагую. Коли вже десь ближче починається, то вже там щось думаєш, куди би то сховатися, чи свій снаряд не почуєш. Це наші? Ні, це скоріше всього, що це вже по нас. Чуєте розриви? Угу. От. Це були звучить виходи. ближче, вам не Це було, здається? ні, оце ми раніше чули, це були виходи, Мгм. а це вже прильоти прийшли. Як взагалі от ваш зараз настрій, думки? Ні, настрій, я дуже перемоги хочу. Я думаю, всіх один настрій. Швидше перемогти їх. Так, ну, надіюсь, що це швидко прийде. Бензопила працює, тут укриття робить собі. Поїсти привезли? Суп і каша Каша на яка? обід. Перлока? Каша гречана. Гречана? А то, що дефіцит, не наче всі в Україні, а тут не а для військовослужбовців не дефіцит. Так, що там, Ген? Кажи, що цель прийшла. До бою. Погнали. Що, бой?
Так, розчет на машину, розвертай машину. Назар, куди їдемо? А скільки зазвичай ви можете чекати? Можемо і не стрільнути, можемо через 2 хвилини стрільнути. То залежить від установки там на позиції. В таких випадках, коли ми їдемо на вогневу позицію, я дуже часто одну молитву кажу. Царю небесний, тішителю душі істини, всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Амінь. Это я вам рассказываю, значит, тут мой блиндаж и группа товарищей, пів батареи тут. И еще есть один блиндаж, пойдемте покажу. А у вас тут двоповерхові, так? Да. Це у нас тут живуть 13 чоловік. Вот раз и Венета. Що? Тягнули з Сєвєродонецька. Тобто ви як командир теж спите з бійцями разом, так? Ну я от сплю вон там. Ага. Ні, ми самі все, що тут зроблено, це ми зробили своїми руками. Це ми викопали, це ми розбирали ящики, оббивали. Це Единственное наше подспорье очень хорошее, что у нас ящики длинные, артилерійські. У нас под снарядов, они по 2 метра. И вот все эти вони доски, по 3, по 2 метри. очень хороший стройматериал. І ми ящики, які не треба було здавати, ми брали, розбирали, оце все оббивали. Их все надо сдавать. Но обустройство позиции это первоначально. А тут все понимают, что они делают. Все, что могли, мы как командиры, мы им дали. Мы им дали, попробовали передать свои знания, свой навык и опыт. И они понимают, что, по крайней мере, конечно, не без того, 200-х у нас за все время еще Не було? Ту-ту-ту. За 8 місяців? не надо. Да, За 10. за 10. За 10. Есть раненые, есть тяжелые, есть с ампутацией человек. Но своевременно оказана допомога, вывезен своевременно, передан. Так что есть раненые. Вот недавно было 3 человека, последнего, за 2 дня 3 человека, тяжелые. Вот. Ну, они это видят. Сейчас передали там 3 забрали. Не из 8. Це літом хлопці займалися спортом. Це от перекладина зробила, це зробили вони собі бруся. Пішли, це другий бліндаж. Тут повинно жити 16 чоловік, але зараз чуть менше живе, бо розрахунок поїхав митися. Коли розрахунок міняється з бойової, розрахунок йде у нас, де банно-прачечний кабінет, вони там миються, стираються, якщо є бажання паряться в бані і вертаються сюди на бойові позиції. Тобто наступний розрахунок, який зараз на бойових, вони проводять зміну і, опять же, ті їдуть туди відпочивати, а ці тут, на місці. Бачите, уже второй сюда пришел, представилось. Это третий. Третий уже? Це так зазвичай після того, як ви відпрацюєте, чи не, чи не обов'язково не можуть просто крити? Могут прострелять, может что-то увидели. По следам посмотрели, что заехали, всякое может быть. М. А скажіть, у вас часто так буває, от як зараз ми приїхали тут прильот? Часто. Часто, так? Да. Сьогодні ще тихо. Вже привикли. Тут свіже повітря, фізичні вправи, гарне харчування. Гарно готують?
Дуже. Краще від дружини. А якщо вона це почує? Нічого страшного. Я навіть пару рецептів вже їй передавав. Після війни, як відкриють якийсь Кафе. кафе. Вони ізначально підійшли до цієї справи з фантазії. Вони зайшли в Google і там дивилися рецепти. От і все. Які у вас улюблені тут страви? Борщ, картопля з тушонкою. Ну, макарони по-флотськи. От Вова, Як ви худеєте, Вова сказав, що коли він служив срочку, йому дуже не подобалась перловка. А тут дуже подобається, бо пропорція жменя перловки і на банку тушонки. Це дуже правильна Непогано. пропорція. Це дуже гарна пропорція. Він сказав так, каже, я зрозумів, що пропорція, коли я служив на флоті, була неправильна в перловці. Тушонки. Секрет розгалені, ну. Да. То у вас тут є кілька військових, які були в Афганістані, так? Ви Ну, ні, я замполіт. Замполіт. Ну, заступник з морально-психологічного там забезпечення. От замполіт, я і командир розрахунку. Це ми всі троє були в Афганістані. А от те озброєння, яке у вас стоїть, ви, в принципі, з вашою освітою, з вашим досвідом могли його легко так опанувати? Так, Чи- ну, це ж наше. Це те, що ви використовували? Ну так, це те. То, на что учились. Це практично те, на що на таких же системах Андрій Григорович воював в Афганістані, а я вчив ці системи ще давно, в 80-х роках. Ну, у мене всі чоловіки з сім'ї зараз в Збройних силах. А ваші діти маєте на увазі? Ну, мій син служив в липні, отримав орден за мужність 3 степені. Брат у мене, один брат в Збройних силах, капітан. Молодший брат майор, теж в Збройних силах на Запоріжжі воює. Племянник лейтенант, ПВОшник воює. Зараз стоїть десь там на Західній Україні в ПВО. Так що всі... Ось родина військових, так, виходить? Ну, виходить так. А син в яких військах служить? Ракетчик. Ракетчик. Ну, він так, сержант. Пішов по ваших стопах? Ні, Ні? він не захотів. Ну, і мене загалом військовий. Да, ну військовий, ну просто пішов. Так що у нас всі зараз. У мене всі на фронті. Настрой у нас бойовий. Нам би. А що нам? Нам у нас все практично є. Все есть. У нас все є. А нам би кралю. А так у нас. У нас що? Харчування налагоджено. На вогневих у нас порядок. Нам би, я ж кажу, що снарядів побільше, так, щоб душі можна було б виїхати, так вигрузити. Цілі хороші. Вигрузити так Надовго півтонни. їм хватило. Такої, знаєте, щоб від душі так. Чтобы неповадно было. Да, щоб один раз вигрузили, щоб вони потім ще місяця 2-3 думали, стоїть їм там збиратися в тому лісі чи ні. Да им надо сбираться и до дома ехать. Вот что им надо. Да, а краще, щоб збиралися і додому. Ціліше І буде. желательно в пакетах. І желательно в пакетах. Щоб більше таких не було, да? Нормально?